А в кривого танця, та не виведу кінця. Треба його да виводити, кінця ладу і знаходити. Треба ж його вести, як віночок плести, веду веду, та не виведу, плету-плету та не виплету. Ой, вінку ж мій вінку, хрещати барвінку. Ой, я ж тебе плела ще учора з вечора, повісила тебе на золотім кілочку, на золотім кілочку на шовковім шнурочку. Моя матінка йшла, та той віночок зняла, та той віночок зняла, та не любому дала. О, якби я була знала, була б його розірвала, була б його розірвала, та й у грязь утоптала червоними чобітками, золотими та підківками.